Івано-Франківськ одним із перших міст розпочав опалювальний сезон. 7 жовтня тепловики почали подавати тепло у заклади соціальної сфери, далі у житловий фонд. Утім, як завжди, не обійшлося без проблем. Чи буде тепло у всіх оселях і як посадовці з кожним роком вирішують цю ситуацію – у полі зору нашої програми сьогодні. У тепловиків виникають проблеми з експлуатацією внутрішньобудинкових систем центрального опалення, адже у місті є чимало будинків, введених в експлуатацію ще у 50-60-х роках минулого століття. І тут роками не проводилися капітальні ремонти мереж. За словами директора Івано-Франківськ теплокомуненерго Василя Рущака, у місті запустили 30 котелень, які є на балансі підприємства. На старті опалювального сезону проблеми виникли на котельні на військових ветеранів, де завершували роботи за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. На обслуговуванні підприємства знаходиться 559 житлових будинків, це від МІУКа, 35 від дирекції замовника і також 7 будинків від ОСББ. І станом на сьогоднішній день є проблемних ще 15 стояків, ну 16, так би мовити, і це в основному, де потрібно проводити зварювальні роботи. Ми щодня 6, 8, 10, це вже в залежності, і навіть в нічний час аварійно виїжджає, ми зварку проводимо цілодобово. Ну, є окремо, де ми шукаємо доступ, але я думаю, що найближчим часом ці питання будуть закриті, правда, виникають нові, тому що житловий фонд зношений фізично, і до вчорашнього дня, навіть вечором вчора аварійно виїжджала на Чорновола 117, варили в підвалі, так що, я думаю, якийсь тиждень-півтора на вже ці питання відпадуть. Ну, в принципі, ми цілодобово аварійно-диспетчерська служба працюємо. До речі, комунальне підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго» має 102 мільйони боргу перед НАК «Нафтогазом». З цієї суми близько 58 мільйонів – пені та штрафи через несвоєчасну проплату бюджетних споживачів. З НАК «Нафтогаз» вже присланий договір на газопостачання для бюджетних організацій. Ми зі своєї сторони підписали, відправили в НАК «Нафтогаз» і надіємося, що сьогодні-завтра він вже буде підписаний. Залишається ще відкритим питання укладення договору для газопостачання на потреби інших споживачів, тобто інші юридичні особи. Поки що договору ще немає. Тепло було не у всіх оселях міста. У будинку на Вовчинецькій 202 не подали тепло, бо викрадена водозапірна арматура. Проблеми із подачею тепла виникли і у багатоповерхівках на Бандери, Сорохтея, Чорновола, Коновальця та багатьох інших адресах. Ну, опалювальний сезон на Нацгвардії почався з запізненням. Ще перед покровом, тобто в хаті було холодно, вже похолодало досить сильно, у нас маленька дитина, батареї холодні. Дзвонили в дирекцію замовника, до якої ми відносимося, з дирекції замовника направляють в стек, стек направляє в котельну. Приходили, дивилися, нічого не могли знайти. Тобто, і так, в принципі, з різницею кожні три дні подавалася нова заявка, дзвонилося і знову це все повторювалося. Тобто ця вся послідовність. Ті посилають туди, ті посилають туди. Нарешті вже вчора прийшли, знайшли і ключі після стількох заявок. Знайшли ключі і все знайшли, і от сьогодні тільки аж запустили. Тобто, а весь цей час в хаті було практично холодно. В минулому році ця вся біганина зайняла менше часу якось, цього року було вже довше, тому що тоді подзвонили десь раза два, прийшли, знайшли всі вентилі в підвалах, де треба, і все зробили. А цього року тягнулося, от я кажу, буквально от скільки часу. Теплокомуненерго, включити опалення, не тільки включайте від 17 до 23. Врано встаєш, просто холодно, холодно, як льодовику. Включити опалення як належно, я ж плачу за опалення. І включити гарячу воду. Аж в тому році добре гріли батареї і гаряча вода була. Цього року вже нема. Не опалення, як належиться, а гарячої води від квітня нема. 5 квітня виключили воду, гарячу так нема. Директор СТЕКу Сергій Мельник запевнив, що запуск тепла компанія провела більш-менш нормально. Утім, було аварійне вимкнення котельні. По напрямках
прийшлося в середу, середина четвер, повністю запускати заново весь тепловий район. Пориви в зв'язку, скоріш за все, підозри є, що на гідравлічний удар від зупинки мережевих насосів це було якраз от на Сахарова, два пориви. Один, про що ми говорили, Коновальця, Сахарова ліквідований, другий на початку Сахарова, це біля району спорткомплексу «Олімп», я думаю, сьогодні-завтра ліквідуємо. Ну і це питання закриється. По низькому тиску, на жаль, при встановленні лічильниках були встановлені фільтра, які нам, скажімо, спроєктували і якби йшли в комплекті з лічильниками. Ці сітки, фільтра забиваються. Ми зараз проводимо по всіх лічильниках, знімаємо ці фільтра, і, ну, як показало, зразу же тиск відновлюється і теплопостачання відновлюється. Воно є, але слабий тиск із забиву того фільтру. Невдоволений стартом опалюваного сезону міський голова Руслан Марцінків. Посадовець поставив завдання комунальникам із 1 листопада подати запуск гарячої води у місті. Найбільші проблеми – це те, що зношені мережі, і у місті Франківську ми не маємо якби в одних руках керування в цьому, тому що є теплокомунерго і є СТЕК. Найбільших скарг є по мікрорайону СТЕК, хоча є і по нашому підприємству, але це, як правило, ті проблеми, які ми вирішуємо або вже вирішили. Окрім того, потрібно сказати, що держава нині теж не зацікавлена в розвитку теплопостачання, тому що, наприклад, на відміну на 860-та постанова Кабінету міністрів, яка не дозволяє надавати індивідуальне опалення по квартирно і по під'їзду, що є великою проблемою. І тому ми маємо такі проблеми. Ми плануємо наступного року комплексно модернізувати три котельні. Це Симоненка, це Сухомлинського і це на тролейбусній. Це найбільші мікрорайони, які обслуговуються централізованим опаленням нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго». Ну і ставлю завдання все-таки, щоб ми забезпечили якість послуги і гарячу воду круглорічно. Цього року ми з 1 листопада розпочнемо подавати гарячу воду. Є певні проблеми, особливо внутрішньобудинкові мережі, вони всі є зношені, але будемо намагатися, щоб відновити і гаряче водопостачання. Попри труднощі, Івано-Франківськ обрав для себе вектор енергозбереження та паливної автономії, кажуть у мерії, і впевнено прямує до цієї мети. До речі, усі будинки теплокомуненерго обладнані будинковими лічильниками тепла, що у підсумку дасть можливість мешканцям платити на 10% менший тариф. З вами була Оксана Гуменяк. Зустрінемось!